розпочинати нашу прес-конференцію на тему знищення ландшафту Національного музею Борового і охоронної зони Нацпарку Голосіївський через житлову забудову. Злочин київських чиновників Київради. Власне, сьогодні ми будемо обговорювати ситуацію, яка склалася буквально останніми днями, але, як завідомо, планувалася вже не один рік, оскільки Національний музей народної архітектури та побуту Борового знаходиться під загрозою. Буквально нещодавно наші активісти, колеги навіть зафільмували, як в охоронних зонах цього музею почалося фактично незаконне будівництво. А є інформація, і це офіційно, що 18 травня вже в цей четвер буде на сайті Київради вже є проєкт цього рішення, буде винесено на голосування передачу власне під забудову охоронної зони під житлові масиви. Це є прецедент, адже охоронна зона не може бути передана під забудову, і прецедент ще полягає в тому, що Національний природний парк Голосіївський фактично таким чином, через це рішення, яке депутати Київради протягують, буде потім, можливо, розтягти взагалі на шматки. Цього допустити не можна, і тому ми сьогодні зібралися експерти, народні депутати, екологи, активісти, щоб привернути увагу громадськості до цих злочинів, оскільки ми чітко розуміємо, що відповідно навіть до 66 статті Конституції кожен зобов'язаний не заподіювати шкоди культурній спадщині та природі. Також відповідно до Земельного кодексу України, Закону України про охорону культурної спадщини, Закону України про природо-заповідний фонд України, охоронні зони створюються навколо об'єктів культурної спадщини та об'єктів природо-заповідного фонду. І відбувається така ситуація, що вже завідомо забудовник на території охоронній музею Борового вже завідомо, мабуть, знає, яке буде рішення, чи то не на, часом не на його користь для того, щоб здійснити це незаконне будівництво. І хочу зауважити, що це вже не перша прес-конференція, яку ми організовуємо в рамках проєкту «Захист і розвиток зелених зон у міських громадах України». І ми бачимо забудову, хаотичну забудову у місті Києві фактично всюди. І хочу продемонструвати в зв'язку з тим, що відбувається завідомо злочин, ми звертаємось до президента України Петра Порошенка як гаранта Конституції для того, щоб він зупинив це свавілля, це незаконне будівництво. І вже навіть перший підпис в цьому зверненні, ось воно у мене в руках, поставив герой України Леко Григорович Лук'яненко. Далі ми будемо збирати теж підписи в професорів, в екологів, для того, щоб чітко зрозуміти, що якщо ми, громада, не будемо боротися за культурну спадщину українського народу, у нас її просто не буде. Її розтягнуть на шматки, і київські обранці, депутати Київради, яких ми обрали, вони, на жаль, не захищають наші права, а прямим чином просто дерибанять землю. І це є неприпустимо. Також, без сумніву, ми будемо звертатися в правоохоронні органи з цього приводу. І хочу вам ще продемонструвати дуже такий цікавий висновок. Він в мене є в руках, кому буде цікаво, можемо надіслати на електронну пошту. Висновок номер 1416 експертного комплексного культурологічного дослідження зон охорони Національного музею народної архітектури та побуту України, складеного ще 2 березня 2010 року. І там йдеться, що довкілля, що оточує музей в Пирогові, має виключне значення для розкриття змісту представленої в експозиції музею етнокультурної спадщини українського народу. І в цьому контексті представляє історико-культурну цінність. На охоронних зонах заборонена діяльність, що шкідливо впливає або може вплинути на додержання режиму використання таких земель. І хочу наголосити, що забудова, яка планується, масштабна забудова багатоповерхових будинків на Академіка Заболотного 29, це в першу чергу також порушує статтю 178 Цивільного кодексу України,
адже ця територія має статус обмеженої оборотоздатності. Отже, це ще одне підтвердження, що забудова, будь-яка забудова, неможлива в цій зоні. І, власне, щоб запобігти цій забудові, ще один є такий момент, на якому теж варто наголосити, що цей житловий комплекс, який буде збудований на цій території, а ми сподіваємося, що завдяки об'єднанню громадськості, народних депутатів, звернень і публічності, ми зможемо зупинити цю забудову. А, власне, це може стати таким антропогенним фактором тій екосистемі, яка зараз існує в Національному природному парку Голосіївський. Але чи саме через Голосіївський ліс відбувається екологічний, проходить, власне, екологічний коридор, один з небагатьох, де мігрують тварини, і це, знову ж таки, завдасть знищеного удару по екосистемі. Тому сьогодні в нас зібралися експерти, екологи, народні депутати. Я би хотіла, в свою чергу, передати слово Олексію Василюку, відомому екологу, також експерту з протизапобідного фонду і заступнику голови Національного екологічного центру України. Олексій, слово. Доброго дня. Власне, що я хотів сказати з цього приводу, начебто мова про охоронну зону в музеї природної архітектури та побуту, а тут начебто треба дати екологічний коментар. Насправді це тема дуже близька природоохоронцям, тому що ця територія мала бути частиною Національного природного парку Голосіївський. Коли Національний природний парк Голосіївський був, його ідея виникла ще в 77-му році, в результаті відбувся він в 2008-му. І перш ніж він відбувся як Національний природний парк в нинішньому статусі, був створений регіональний ландшафтний парк, ну, в принципі, те саме, але місцеве значення, створене рішенням Київради. Мав він площу 11 тисяч гектарів, тобто втричі більше, ніж нинішній Національний природний парк. Коли створювали Національний природний парк, Київрада, погодивши створення маленького національного парку, тихенько в 2006 році ліквідувала, навіть тоді всі не помітили цього, ліквідували регіональний ландшафтний парк Голосіївський. Таким чином величезні території перестали бути частиною природно-заповідного фонду. Коли планувався Національний парк з самого початку, все було сплановано дуже грамотно. В ньому були території, які вже використовуються з рекреаційною метою, в тому числі територія музею народної архітектури та побуту та Національного виставкового центру, які мали би війти туди без вилучення, без зміни статусу, просто відігравати роль рекреаційної зони, зони стаціонарної рекреації, правильно, парку. А решта території мала набути статусу інших функційних зон парку. В результаті війшло тільки те, що має винятково природний стан. І ці території просто зараз всі забули, що це теж на сьогоднішній день повинно розглядатися як друга черга Національного природного парку Голосіївський. Чому ці території такі важливі в екологічному плані? От правильно ведуча прес-конференції сказала, що ця територія, це фактично вона не дає Національному парку Голосіївський бути розірваними шматками. Тобто є великий Голосіївський ліс, який начебто сам по собі на карті парку є. Паркове господарство Конча-Заспа, яке саме по собі на карті парку. Але ж для природи немає таких меж, де є територія парку, де не територія. І щоб могти пересуватися між цими ділянками, тварини використовують ті території, які на сьогодні, на жаль, не мають охоронного статусу, і, зокрема, ті землі, про які ми зараз говоримо. Тобто мова насправді не, ну, це зовсім не жарт. Якщо ця територія буде забудована, Голосіївський ліс в екологічному плані стане островом в центрі міста. На сьогоднішній день, завдяки територіям, про які сьогодні йдеться, які є охоронною зоною музею народної архітектури та побуту, і там далі мототрек, інші території по іншій бік дороги, Хотівське городище, і туди все пішло південніше, це все є території, які вже пов'язані з лісопарком, господарством Конча-Заспа, і далі вздовж Дніпра смуга природи тягнеться ще надовго. Але якщо забудувати цей шматок, розрив буде не тільки по вулиці Заболотного, а й буде забудова, чим характерна, як правило, забудова? Наявністю парканів. От. І це якби крах для можливості наземних тварин пересуватися.
От, і крім птахів, для всього іншого життя в лісі в тілі стане островом. Коли шматок природи стає островом, він деградує. От, тваринам нікуди подітися, вони частіше десь виходять, потрапляють під колеса, просто через стрес менше розмножуються, гинуть по різним причинам, ну і в результаті видів стає менше і менше. Тому, власне, оце от питання, здавалось би, якихось там земель, які не мають самі по собі якогось унікальної цінності. Це питання того, чи стане Голосіївський ліс, яким є національним природним парком, островом, який буде далі і далі деградувати. Якщо ці території вдасться зберегти в тому вигляді, в якому вони є зараз, цього не станеться. Не вдасться, це станеться неминуче. От тому, якби думка природоохоронців така, що треба не тільки не допустити забудови, треба все ж таки просунути справу з розширенням національного парку Голосіївський так, щоб ця територія також увійшла до його справи. Якщо всі, якщо хочу додати, що розширення національного парку природного парку Голосіївський, це теж дуже важливо. Але я хочу додати, що в зв'язку зі зміною клімату, яка зараз активно просувається Україною, теж важливо розуміння того, що зелені зони, публічний простір, охоронні тим більше зони – це легені Києва. І знищуючи таким чином природу, ми ставимо під небезпеку фактично весь Київ і людей, і їхнє здоров'я. І хочу також додати, що організатором заходу є ВМГО «Студентське братство», яке здійснює проєкт «Захист і розвиток зелених зон у міських громадах України», а спільно з партнерами у співпраці з Національним екологічним центром України в рамках програми Climate Forum Місту за підтримки Європейського Союзу, Австрійської агенції з розвитку та Австрійського Червоного Хреста. Місце цього заходу є відповідальністю ВМО «Студентське братство» і не може розцінюватися як такий, що відображає точку зору Європейського Союзу, Австрійської агенції з розвитку та Австрійського Червоного Хреста. Передаю слово народному депутату України Ігорю Луценку. Шановні друзі, Голосіївський ліс і всі ті надзвичайно цікаві і важливі для міста об'єкти, котрі знаходяться в притул або на ньому, на сьогодні є нібито як у осаді. Один із напрямів атаки – це вулиця Заболотного, де планується високоповерхова житлова забудова, але це не єдиний напрям атаки. Така сама забудова здійснюється частково з північної території. Там, зокрема, було нещодавно, найсвіжіші події, це проголосовано Київрадою детальний план територій житлового комплексу Єнісейської усадьби, який, в принципі, так само буде вчиняти колосальний тиск на природну інфраструктуру, в зв'язку з тим, що там просто порушені всі будь-які раціональні норми по розміщенню людей на квадратний кілометр. І це все також буферна зона лісу, це також буферна зона парку, це також транспортна проблема. З півдня це полігон твердих побутових відходів, котрий зараз функціонує в режимі звичайної звалища. Оскільки немає там належного обладнання полігону, то все це сміття вітром несеться, звісно, на ліс. Як тільки подує відповідний вітер, так все це опиняється на деревах, на травах, на кущах. Оце таке ставлення на сьогодні міста до надзвичайно важливої історичної, ландшафтної, культурної, природної пам'ятки, яка в нас зараз є, якою є зараз Голосіїво. І всі ті зусилля, котрі були докладені активістами, посадовцями, політиками, щоб порятувати цей об'єкт, вони просто розбиваються об монолітну більшість Київської міської ради, об пасивну позицію міського нашого голови. Я вам скажу так, що зараз є єдиний шлях порятувати, зупинити негативні ці всі процеси – це суд. Суд зараз єдина інституція, яка може прикоротити цей процес. Але зараз є величезна проблема, хто може взагалі подавати позови. Це така законодавчо-правовий екскурс, але він дуже важливий, щоб зрозуміти, хто відповідальний, хто може допомогти Голосіїву. І, як правило, коли втручається в подібній ситуації київська міська влада, безпосередньо подаючи позови,
скасовуючи рішення Київської міської ради, скасовуючи рішення інших органів влади, то суд має і законні підстави ставати на бік позивача, тобто КМДО Київської міської адміністрації. І, скажімо, політично досить важко, будемо прямо казати, собі брати хабарі, тому що вони розуміють, що тоді ніхто їх захищати загалом не буде, якщо вони приймуть правосудне рішення. Тому, звісно, ми, як народні депутати, ну, це в п'ятницю буквально, на нашому міжфракційному об'єднанні за Київ будемо розглядати це питання, приймемо, мабуть, відповідне звернення до Кличка, до всіх причетних до цієї проблеми органів. Але я хочу, щоб ви, щоб ми всі розуміли, що саме така дія, саме позов у суд з боку Кличка, з боку його підлеглих, на сьогодні є той мінімум, котрий він мусить зробити з приводу порятунку голосів. Є ще багато, великий обсяг роботи, але якщо позову в суд не буде, то, власне, нічого і не буде. Тому основний меседж на сьогодні не такий. Ми політично будь-які інформаційні підтримки зможемо забезпечити на рівні Верховної Ради України, на рівні Києва і так далі. Це все буде, але ми все-таки очікуємо, що Київська міська влада буде захищати інтереси Києва. Дякую за увагу. Дякую, пане Ігоре. Передати слово Бур'яновій Марині, голові Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, яка, власне, розкаже, в чому є цінність цієї охоронної території. Добрий день, дякую. Я хотіла б тільки сказати, що культурна і природна спадщина – це найбільше національне багатство кожної країни. А ми в цьому відношенні надзвичайно багата країна, але починаємо так ставитись до наших і природних, і культурних надбань, що ми просто їх, вони знаходяться під загрозою знищення, культурна спадщина і природне середовище. Ви знаєте, Пирогово – це унікальне місце, де створено такий важливий, гарний комплекс історико-ландшафтний комплекс, в якому розташовані експонати з усієї України, з 6 таких історико-етнографічних зон. Це і Надніпрянщина, і Полтавщина, і Полісся, Поділля, північне, південь нашої країни, Карпати. Туди звезено дуже багато і хатин, і вітряків. І хатина, наприклад, є 1580 року. З усіма, що зберігалися на той час у хатині, це душа, там можна пізнати душу українського народу. І оцей комплекс був створений майже 50 років тому назад завдяки такому видатному пам'яткознавцю, історику, як Троньку Петру Тимофійовичу, який доклав багато зусиль. І ви знаєте, як його тоді підтримала інтелігенція. Я можу назвати тільки вам відомі такі імена, як і Наталія Ожвій, Гнат Юра, Микола Дереус, художник, Дмитро Гнатюк і багато-багато інших, які допомогли створити цей музей, який став, ви знаєте, сьогодні одним із кращих станцемів не тільки Європи, але взагалі світу. І якщо ми хочемо зберегти своє минуле і будувати майбутнє, то, звичайно, треба зупинити це свавілля, це незаконну забудову. Тому що я вам хочу сказати, що в нас багато є законів. Закони і про збереження культурної спадщини, нерухомої спадщини, археологічної спадщини. І вони всі ці закони дуже гарні, але вони не виконуються. І ніхто не несе відповідальності, особливо в державних органах, з цього питання. Просто якби це все виконувалось, було б все дуже добре, але воно просто не виконується. Я хочу сказати, що Українське товариство охорони пам'яток історії та культури було дуже потужною організацією. 50 років йому було.
Але останнім часом воно десь втратило свою, воно працювало, знаєте, на підтримку держави саме в питаннях і виховання покоління підростаючого, і збереження культурної спадщини. Але останнім часом, коли воно перейшло на самообслуговування, тобто держава не допомагає, дуже стало важко. І на якомусь етапі просто можновладці зрозуміли, що було б добре, якби взагалі не було цього товариства. Менше було б проблем. Тому я вважаю, що сьогодні те, що робить молодь, а я бачу тут дуже багато молодих людей, і ви знаєте, мені здається, що можна цю справу поновити, зрушити з місця і зробити все для того, щоб зберегти ті надбання, які нам передали наші предки. Я до цього ще хочу додати, що поруч із Пирогово, а в ньому, просто я вам тільки скажу, дивіться, тільки зберігається 300, там на території безпосередньо 300 об'єктів, це десь 130 гектарів території. А якщо взяти експонати, то це понад 70 тисяч і тільки 3,5 тисячі народних ікон. Можете уявити, яке це багатство. І це все зроблено народом. І ми не маємо права дати його, піддати його знищенню. А якщо відбудуться ті забудови, то втратиться історико-ландшафтний саме цей об'єкт. Це все рівно тоді, що перенести частину музейного комплексу на Хрещатик, будуть висотки, будуть будинки, і буде десь маленький такий острівець. Не може бути музей існувати без природного ландшафтного комплексу цього. І тому все треба зробити, щоб не впустити це. Я хотіла б ще сказати, що поруч є Китаєва. Всі, мабуть, добре знають. Недавно ми зробили виїзну сесію туди разом з міською організацією пам'яткоохоронною. Зробили колегію, виїзну колегію там. Ми пройшлися, ми подивилися. Теж все це недалеко, це поруч. І все знаходиться в такому стані, що теж буквально воно може бути знищено. Теж підходить оце будівництво, яке просто до озер підходять Голосіївські. Все занедбано. Там настільки багато і печер, і інших історичних об'єктів. Археологія ще не досліджена. Але воно в дуже занедбаному стані. І якщо ми хочемо, щоб нас поважали в Європі, то ми повинні берегти свою культурну спадщину, так як це робить європейська спільнота, так це як роблять всі цивілізовані держави світу. Тому ми виступили з заявою і звертаємось до можновладців, до киян, до всіх небайдужих, хто може зупинити, допомогти зупинити це свавілля, бо це я вважаю так. Дякую. Хочу передати слово Олені Сердюк, виконавчому директору Українського комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і незначних місць. Пані Олена, прошу. Дякую. Хочу сказати, що не пройшло і року, як активісти, природоохоронці разом з пам'яткоохоронцями дивилися, як вирубають ліс в Феофанії, як знищують багаторічний горішник, як рубають платани, як відбувається забудова комплексів, кришталеві джерела та інших. І зараз ситуація продовжується. Ганебне рішення, яке має прийняти Київрада, а це відбудеться в четвер, вже практично відомо. Є детальний план території, де на площі більше 10 гектарів в зоні розкриття унікального пам'яткоохоронного і природоохоронного ландшафтного комплексу в Пирогово
буде збудовано житловий масив. Мікрорайон, який фактично є на вхідній групі, на зоні тій, яка презентує цей унікальний комплекс. Комплекс було створено не випадково. Ми сьогодні згадували ім'я Петра Тренька і багатьох людей, які сьогодні працюють в цьому унікальному комплексі. Я дуже шкодую, що серед нас немає директору власного Національного музею архітектури та побуту України в Пирогово, тому що попри те, що це комплекс розташований в природньому ландшафті, на території, де зберіглися пам'ятки археології від часів палеоліту, трипільської культури, скіфської, давньоруської часів, на території комплексу розташовано біля 200 пам'яток унікальної дерев'яної архітектури України, по яких Кабінет міністрів ще в 2005 році прийняв спеціальну концепцію програми збереження власно дерев'яної архітектури. І ми сьогодні говоримо про те, що дерев'яна архітектура є автентикою нашою, про те, що вона гідна буде внесена, в тому числі і частина її вже внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На території Пирогова розташована сакральна архітектура. На території Пирогова розташована як рухома, так і нерухома культурна спадщина. Сьогодні фактично це комплекс історичної пам'яті українського народу. Ми говорили про те, що він сьогодні знаходиться в унікальному природному ландшафті і тому середовищі, яке фактично стає під загрозу знищення. Він розташований на території південного ареалу, на території якого існують спеціальні режими. І в складі оцього генерального плану, поки що діючого до 2020 року, там є певні обмеження містобудівної діяльності. Ми говоримо про те, що це частина колосального комплексу Голосіївського парку, до якого входить Китаїв, до якого входить Голосіїво, до якого входить Феофанія, на території якого на півдні Києва розташовано біля 500 пам'яток археології, архітектури, власної історії. І не випадково з'явилася ця заява Українського товариства охорони пам'яток, про яку говорила Марина Бур'янова, тому що така заява вже, власне, є по Китаю, і така заява сьогодні буде оприлюднена. Я хочу зачитати тільки останній з її абзаців. Порушення законодавства України, історико-культурного призначення комплексу пам'яток Пирогова. Біля музею планується зведення комплексу багатоповерхових будинків, що знищує традиційне середовище та історичний ландшафт. Забудова історичної місцевості Пирогова нанесе непоправну шкоду не тільки археологічній, історичній та природній спадщині Києва, а призведе до руйнації духовного і сакрального осередку столиці України міста Києва і має розцінюватися як злочин. Звертаємося до усіх відповідальних осіб, які приймають рішення щодо забудови комплексу пам'яток Пирогова. Закликаємо усіх небайдужих дослухатись до думки професіоналів і діяти в рамках законодавства. Товариство закликає зупинити будівельне лобі в охоронній зоні Національного музею народної архітектури та побуту України Пирогова. Власне, його підписала Марина Бур'янова і Київська міська організація Товариства охорони пам'яток, так само, як і Національний комітет ЕКОМОЗ, поділяють цю думку. Дякую. Дякую, пані Олено. Дякую, пані Марина, за такий експертний та фаховий висновок. Зараз хочу передати слово голові громадської організації «Екозагін» Михайлу Погребиському, в якого вже в руках є карти кольорові. Він розкаже, що вони означають. Отже, товариство, маємо, власне, факт того, що зона майбутньої забудови – це охоронна зона музею народної архітектури та побуту України. Так, ось тут видно оця ділянка.
яка планується йти під забудову. Заборонена будь-яка забудова, щоб ви розуміли. Тут моя колега Уляна говорила, що ця забудова – це буде прецедент. На жаль, ні. Ми вже маємо прецедент, коли роки назад в сусідній охоронній зоні, може з менш строгим статусом, але все-таки в зоні, де була заборонена забудова, там вже збудований головний офіс Миронівського хлібопродуктового. Зараз буде збудовано цілий житловий комплекс, щоб ви розуміли, на 10 гектарах охоронної зони музею. От. До речі, в мене в руках архітектурно-планувальні документи по архітектурно-планувальній організації території. От. І от, що цікаво, при розробці детального плану території місце забудови заштриховано як зона менших охоронних зон пам'яток. Тобто навіть в офіційному документі, в детальному плані території ця зона позначається як охоронна зона пам'яток. Тим не менше, парадокс, тут ми ось бачимо цілий комплекс багатоповерхівок, який буде тут збудовано. Забудовник у нас комунальне підприємство «Спечитовий фонд», тому ви зразу маєте наперед передбачувати аргументацію щодо соціальної потреби, там, в черзі на квартиру і так далі. От. В цьому зв'язку нас, як активістів, як журналістів, зацікавила позиція власне директора музею. Він мав би тут проявити державницьку позицію, знаючи, що це охоронна зона музею. На жаль, ми цього по фактам не спостерігаємо. Директор музею пан Юрій Бойко, чи то по тій причині, що він не є фахівцем, він є священником, чи може по іншій причині, давайте будемо здогадуватись. Але фактично в мене в руках документи, які доводять про те, що директор музею фактично погодив цю забудову. А саме, у нас є лист до Національного музею народної архітектури та побуту від забудовника спецжитлофонд, де він просить погодити забудову, зважаючи на викладене, просимо погодити відведення земельної ділянки КП «Спецжитлофонд» для будівництва, обслуговування та експлуатації житлових будинків. Будинки збудованою, прибудинкованою, приміщенням громадського призначення та об'єктами соціально-побутової інфраструктури. Власне, відповідь директора музею. Ну, вона така собі ніяка, але, дивіться, враховуючи, що земельна ділянка, це відповідь директора музею, враховуючи, що земельна ділянка межує з територією Національного музею народної архітектури та побуту України, рекомендуємо при розробленні та затвердженні проєктно-кошторисної документації будівництва житлових будинків використовувати українські архітектурні традиції. Як вам це? Ну, тобто, я розумію, мабуть, треба буде будинки, які там збудують, прикрасити українським орнаментом, там тин може десь поставити. Все буде дуже гарно. В разі погодження проєктної документації по будівництву згідно чинного законодавства України врахувати межі охоронних зон та погодити їх в Міністерстві культури. Ну, директор музею не знає, що це вже в охоронних зонах має будуватися. Знає прекрасно. Головний пункт в цій відповіді музею, я думаю, заключається в наступному. От зверніть увагу, останній абзац відповіді директора музею. В разі реалізації даного проєкту просимо вас, тобто забудовника, облаштувати на території музею відкриті автостоянки для учасників свят, фестивалів, виставок. Все ясно? Ну от, тому в нас виникає питання щодо власне компетенції директора і музею, і чи на своєму місці він знаходиться. Тому що зараз почнеться певна хвиля протесту проти цієї забудови. В процес включаться відомі діячі культури, науки. Уже у нас є власне зверний підпис Героя України Левка Лук'яненка. І, власне, з сьогоднішнього дня, я думаю, цей процес буде тільки набирати поверхів. Дякую, Михайло. Передаю слово Андрію Хрубі. Він представляє Національний природний парк Лисівський.
Всім доброго дня. Я не буду довго говорити, насправді, щоб не повторювати те, що вже сказав Олексій чи пан Ігор Луценко. Хочу просто звернути увагу киян, мешканців Києва, як сам кияни, що насправді охоронні зони чи там якісь екокоридори – це не проблеми там, якихось там жаб-рапух чи там когось ще, хто бігає і повзає. Це насправді безпосередньо вплив на те, якою буде наша природа, наше довкілля в майбутньому, те, чим ми далі будемо дихати. Якщо у нас є ліс, який ми як адміністрація спадкоємо зобов'язані оберігати, треба розуміти, що це не тільки там якісь там наші проблеми і наші питання, і все, і те, що там за кордоном, то не стосується. Голосіївський ліс, навіть якщо говорити не про цю територію Нацпарку, вона величезна, навіть просто про Голосіївський ліс, він просто натиканий то там забудова, не на території, а поруч, а те, що поруч, незважаючи на те, що там охоронні зони мають бути, тобто є законодавство, про заповідний фонд і таке інше, воно завжди, на превеликий жаль, ігнорується, і воно ігнорується насправді, тому що це кияни дозволяють ігнорувати, тому хто живе на Генерал-Радімцева, все одно, що відбувається на вулиці Потєхіна. Так далі. Треба думати, що насправді ми є великим містом, і ми таки маємо залишитися і дбати про нього. Щодо аргументів, просто не можу не позвучити, я як киянин, спецжитлофонд, соціальне житло і таке інше. Я народився в 84-му році. За 2 роки до того наша сім'я стала в чергу, ми на 1000 пунктів вниз опустилися, а вгору пройшло 32 роки. Щодо охоронних зон, є давним-давно підписана, набрана петиція, більше там 10 тисяч киян набрали, але віси нині там, ми комісіям переноситься, розводиться, обговорюється і немає ніякого результату. Якщо нам буде байдуже, то цього позитивного нічого не буде. А в мого однокурсника, дитині 2 роки, лікарі сказали, що якщо ще раз захворіє бронхітом, в місті Києві їй жити не можна, тому що нема чим дихати. Мати це на увазі, це не все чекає. Дякую, Андрію. Тобто фактично ці тисячі людей, які... 10 тисяч. Так, понад 10 тисяч. Люди, які підписали цю петицію щодо накладання мораторію взагалі на забудову охоронних зон, ну це фактично такий плювок в обличчя цих людей, коли Київрада 18 травня намагатиметься протягнути це незаконне рішення. Тому я хочу ще раз наголосити кожному, хто хоче доєднатися до цього звернення щодо незаконної забудови зон охорони музею Пирогово і буферних зон Національного природного парку, які ми підготували до Петра Олексійовича Порошенка як гаранта Конституції, вже Левко Григорович Лук'яненко його підписав. Це для нас дуже велика честь. І ми також будемо збирати інші підписи. Хто хоче, можете долучатися, тому що якщо не ми, то хто збереже наше культурне надбання. І до нас приєднався ще П'янтківський Костянтин, він активіст екомайдану, буквально коротко. Добрый день, я коротко скажу свое мнение по этому ситуации. Ну, ситуация, мне кажется, простая. Тут выступили ученые-экологи, ученые просто историки, которые говорят, что ну, как бы, это делать нельзя. Городские власти да, решили, что прийти всему это сделать можно. Тут вопрос, либо это не компетенция, либо коррупция. Что из этого нужно посмотреть? Надо сказать, что коррупция. Потому что земля это 10 гектаров находится ну, в таком самом, это самое, на самых дорогих земель в Киеве, не застроена. И выделяется Киев-жилбытлофонд, да, который так сказать, бесплатно берет, непонятно под что-то строить, который в итоге будет все это продаваться в конечном итоге. Я думаю, что стоит подумать этим депутатам, да, которые там большинство в Киевсовете. Солидарность, очевидно, да? Порошенко, насколько я понимаю, которые завтра собираются голосовать за это, да, что им придется со временем за это все ответить. Люди будут видеть, кто раздавил землю Киева. Вот. И мэр Кличко тоже вроде бы он в стороне, на схватке, так сказать, тоже будет прямая его ответственность. И когда будут следующие выборы мэра, я думаю, киевляне об этом вспомнят.
Вот. А что касается нашей организации «Экомайдан», да, и «Автомайдан» тоже я представляю, мы обсудим этот вопрос, я думаю, что мы устроим акцию гражданского неповиновения по этому вопросу. В рамках закона, конечно, да, но это просто беспредел. И просто, ну, люди рядом там не живут просто и не понимают, насколько это для Киева вредно. Если бы это было рядом с каким-то домом, кварталом, люди бы вышли, так вроде так поле ничейное. Это наше поле киевлян. И надо придавать этому максимальную огласку. Я призываю киевлян встать против этого, ну, против этой решения Киеврады. И, может быть, они еще подумают и все-таки не проголосуют. На 7 раз отмерить, 1 раз отрезать. Еще нет заключений всех. Да? Нацпарк против, экологи против. И они все равно голосуют. Я думаю, что не стоит торопиться в этом вопросе. Дякую, Костянтин. Ми обов'язково ще також, окрім звернення про охоронні органи до президента, проінформуємо, будемо старатися кожному вручити депутату Київради застереження щодо порушення, на секундочку, 4 законів і експертних висновків екологів, фахівців щодо знищення цього публічного національного музею народної архітектури та побуту у Пирогові. І, власне, можливо, в когось є запитання, ми будемо завершувати. Зараз якраз є час задати запитання. Вечірники, в мене два запитання до учасників прес-конференції. Перше, чи було звернення до комісії Київради, яка займається цим питанням по охороні, по екології? І друге питання, звернення прокуратури, виконавче провадження кримінальне відкрито, не відкрито, як це взагалі? Перше питання, напевно, що ця ситуація виникла не вчора. Я говорила про те, що майже рік пройшов, як на початку липня 2016 року громадські активісти, в тому числі присутні власне в цьому залі, разом з Українським товариством охорони пам'яток, виїздили на Феофанію Пирогову і проводили там громадський рейд. Після цього громадського рейду були підготовлені відповідні акти, вони були направлені до Міністерства культури, до Державної будівельної інспекції у місті Києві. Це стосувалося і вирубки лісу, це стосувалося незаконної забудови власно на території південного історичного ареалу. І після цього, якраз коли депутати Київради намагалися це рішення прийняти в минулому році, була організована прес-конференція перед сесією. І це рішення не було винесено на сесію. Стосовно детального плану території, наскільки я знаю, зараз підготовлено кримінальне впровадження і, власне, воно подано. Буде порушена кримінальна справа, так ми сподіваємося. Подальше наші дії, ми говорили про те, що ця заява, яку прийняла Товариство охорони пам'яток, вона буде роздана депутатам, вона буде обов'язково розповсюджена. Тому що ми сьогодні говоримо не просто про нищення ландшафту, ми говоримо про нищення одного з сакральних місць столиці, про нищення, власне, нашої історичної пам'яті українського народу. Якщо я відповіла на ваше питання, будь ласка, якщо є. Стосовно прокуратури, зараз декілька народних депутатів працюють і готують відповідні заяви і звернення прокуратури про злочини. Ще хочу підкреслити такий момент. Ще не дочекавшись відповідного дозволу Київської міської ради на забудову, там уже декілька днів назад почались фактично роботи. Був завезений кран, техніка і привезли якісь там бетонні конструкції. Взагалі ще дозволів ніяких немає. Є тільки детальний план території, які, до речі, оскаржуються в суді зараз. Тільки активісти фактично зупинили початок робіт, була викликана поліція, заява подана в поліцію. Ну, тобто ми чекаємо рішення Київської ради, яке для нас вже, ну, майже очевидне, тому ми все-таки думаємо, що це рішення злочинне буде прийнято, тому що всі події про це говорять. Забудовник вже зайшов на територію фактично
Тобто вже він ні в чому не сумнівається, вже все порішав. Да? От. Ну, от такі у вас розповіли. А є хтось із депутатів Київради, який підтримує вашу позицію? Ну, ми чітко знаємо, що фракція «Свободи» виступає проти забудови. Її власне члени ВО «Свобода» були авторами позову судового. От. Там частина самопомочі, чи вся самопоміч, чи частина, вона так само буде проти цього. Щодо «Батьківщини» не можу там точно сказати, який там буде розклад. А основні сили у забудовника сконцентровані в фракції більшості. Ну, тобто вам голосів достатньо, щоб прийняти таке рішення, так? Да? Я думаю, достатньо. Тобто ми розуміємо, що дійсно Київрада є, можливо, в такій змові, так, між забудовником, чи ще якась є третя сторона. Нам залишається лише догадуватись, хто це є, але чітко є розуміння, що цей план, хоч він і, можливо, і реалізується, проте громадськість, завдання громадськості, експертів, екологів зробити все, щоб запобігти цьому. Власне, ми сьогодні до цього зібралися. Когось, можливо, ще запитання? Ще хочу наголосити на тому, що пані Ульянова дала визначення нашому заявленню як найкращому скансу в Європі. Ну так от, забувайте про це потрошку. З часом це буде найгірший скансен Європи. Голова громадської організації «Витеркачина». Я, по-перше, хочу вам подякувати за вашу позицію і слідкую постійно. На деяких акціях ми разом, ну, на деяких не можемо, бо просто фактично зараз Київ знищується, природа знищується і історичний центр знищується. От зараз я щойно повернувся з окружного суду, де ми розглядаємо золовідвал Дарницький ТЕЦ, який фактично знищують не тільки Дарницький район, а і Дніпро. І про це київська влада мовчить, лише тільки громадськість, коли починає от такими діями казати, то хоча б якимось чином починає реагувати. У мене фактично невеличка репліка і питання. Чому? Тому що от я дивлюсь на вашу ситуацію, ви вже рік, да? Те ж саме стосується екопарка Осокорки, чудовий там ландшафтний парк. Лише вчора вперше земельна комісія нарешті розглянула цю петицію. І, власне, питання, чи визначений хтось відповідальний за цю петицію? Бо зараз прийнято рішення Київської міської ради, що якісь чиновники там мають відповідати. Що стосується нашої ситуації, то ми подали вже дві місцеві ініціативи. Київська влада просто, ну, у мене є інформація, що виключно це у компетенції мера Києва, і він просто не виносить на засідання Київської міської ради. Ми виграли громадський проєкт в бюджеті, 1 000 000 гривень. Те ж саме саботується. Тобто, може, ви якісь поради, чи у вас є якісь думки, як скоординувати наші зусилля, щоб всі громадські організації разом чи зібралися в громадській раді, нарешті поспілкувалися з нашим мером, чи у нас місто європейське, чи у нас просто бетонна гетто, чи ми будемо знищувати. Щойно я спілкувався з киянами, і вони казали, що завжди в Київ іноземці приїжджали для того, щоб подивитися на красу природи, на історичні пам'ятки, на музеї. Зараз вони їдуть, вибачте, от на Євробачення я спілкувався з багатьма людьми. Чому? Тому що дуже дешеве місце, і, вибачте за мене, воно перетворилося у де можна купити дешеву жінку. От, і це мене, як кияна, дуже ображає. Історичні пам'ятки знищуються просто на очах. Тому, може, якісь у вас думки з цього приводу є? Вдячний. Дякую. До речі, дійсно, ми так об'єднали зусилля в багатьох таких напрямках боротьби озеро Печини. Вдячні, що прийшли. Власне, щодо петиції, ви питали. Да. Минулого року, в березні, власне, була ця петиція, і була відповідь. Дійсно, Віталій Кличко підписався, що ми розглянули петицію щодо введення мораторію на забудову територій, прилеглих до межі Національного парку Голосіївський. Але дуже правильно ви сказали, що все це стопориться, все це гальмується. І вже рік пройшов, фактично була створена комісія. Про подальші дії комісії вас буде повідомлено додатково. Оце відповідь. Можливо, ще Андрій Хрюльба додасть теж це, що є на сайті. Я скажу, ну, справді, представник парку,
Да, подивіться, є писана комісія, там є робоча група, засідання, здається, в лютому тоді ще раз піднімалася на комісії це питання, воно час від часу вспливає, там якісь певні робочі зустрічі проходять, прямо ж там раз в пару місяців, але такий повільний... А забудовник тим часом будовник? Ось, так, да. І я хочу наголосити, що насправді не все залежить від парку і нацпарку. Тобто зараз там робочий момент там хоче зробити, наприклад, поміняти ДБН, щоб там хоча б етажністю точно прям все зменшити, знизити. Але якщо громадськість, люди місцеві, ми з вами будемо думати, що от поставив підпис там, і там лайк на Фейсбуці, то типу все, я свою там карму отработав. Це, на жаль, цього не досить. Треба набагато більше, треба активно діяти, інформувати, бути присутнім, бути небайдужим і не думати, що якщо ти там, один раз прийшов там, під КМДА, то все, так, от, свою громадську позицію висловив і крапка. Чиновники комунальні, державні дуже професійно вміють затягувати будь-яку справу на роки, на десятки років. Це наші реалії. Тобто ви вважаєте, що Київ настільки зараз європейський, що нам потрібно мільйон киян, щоб щодня виходили під Крим, да? І тільки тоді наш мер європейський прийме рішення на користь громади. Ну, складається така ситуація в Києві. Ну, географічний принцип тут. Бо фактично всі кияни мають кинути роботу зараз і бігати в Голосіво, на екопарк Осокарки, на Почайну. У нас таких тисячі зараз забудов, просто на очах знищується весь Київ. Героїв Сталінграда, ну, безлад. І як в цій ситуації робити? Можна? Угу. Ви знаєте, я хочу сказати, що зараз в результаті цього недового закону про організацію об'єднань, да? Громадських, стільки створено різних організацій, і всі кидаються спочатку в пам'ятку охоронну роботу, вроді захищати. Потім проходить час, і вони попіарились, або зникнули, або щось отримали і замовкли. І тому я вважаю, до тих пір, поки не об'єднаються всі організації, я пропоную це зробити під егідою Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Ми розробили положення про відновлення роботи громадських інспекторів. Ми розробили положення зараз про волонтерів пам'ятко-охоронної роботи. Тобто, давайте об'єднаємось і будемо працювати разом. Бо поодинці нас всіх передушать. Це абсолютно. Переслідують в судах зараз, як так, людей, які захищають. Так, це справа, ну, добра, але вона марутка, вона вимагає дуже багато. Ні, активістів переслідують. Не забудовників, а активістів. Забудовників все забудовник витримає, всі суди витримає, а активіст не завжди витримає. Тому моя пропозиція – об'єднуватись. Чудово. І виступати разом, іначе нічого не буде. Дякую. Дякую всім. Будемо завершувати прес-конференцію. Можливо, ще особисто з ним теж буде спілкування, чи хтось з'явив. А підписати? А, підписати?